Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх» і ми продовжуємо розглядати партії сестер Музичук, які вони грають на жіночому супертурнірі в Сент-Луісі. Сьогодні на черзі партія третього туру у виконанні Марії Музичук, яка грала білими проти потужної китаянки, як і Марія екс-чемпіонки світу Тан Джуньї. Марія грала білими і пішла Е4. Е6, Д4, Д5. Французький захист. Українка обирає найбільш амбітний хід кінь С3. У відповідь слон Б4. Варіант Вінавера, який дуже часто призводить до дуже гострої боротьби. Марія Музичук надовго задумалась та вирішила застосувати хід кінь Ж2, який активно використовували ще за часів чемпіонів світу Еммануїла Ласкера та Олександра Алехіна. Час від часу цей хід з'являється і сьогодні. Білі уникають здвоєння пішаків, захищаючи коня С3, але жертвують пішака Е4. Тан Джуньї приймає жертву А3. В знаменитій партії Ласкер-Капабланка, Москва, 1935 рік, третій чемпіон світу відійшов на Е7, що є досить прийнятним. Після взяття він зіграв кінь F6, рокіровка. Щоправда, шаховий ветеран Еммануїл Ласкер в блискучому стилі виграв ту партію у свого одвічного конкурента. Але в нашому поєдинку Тан Джуньї вирішила розмінятися на C3. Тут слід згадати іншу класичну партію – Алехін Німцович, Блед, 1931 рік. В тому поєдинку чорні вирішили зберегти пішака, зігравши F5. Але Алехін дуже швидко довів, що така концепція з боку чорних неприйнятна. F3, розмін, ферзь D4, ферзь G3. І отримавши згодом велику перевагу в розвитку, Олександр Алехін не дав Німцовичу дотягнути навіть до 20-го ходу. Але Тан Джуньї діє більш зважено. Вона ставить коня на C6, нападаючи на пішака. Білі могли зв'язати коня ходом слон B5, однак Марія Музичук грає D5, форсуючи розмін на центральному полі і можливий перехід до еншпілю. Однак після слон Е6 українка не забирає на D8, щоб потім побити на Е4 конем, а б'є чорного пішака ферзем. Далі кінь F6, ферзя 4, 2-0, слон D3 і кінь Е5. Слон білих відійшов на Е2 і лише тут був зроблений оригінальний хід. Раніше зустрічалося слон G4. Однак в нашій партії китаянка зіграла слон D7, напавши на ферзя. Той повернувся до центру, атакуючи коня. Тура E8, слон F4, кінь C6, ферзь D2 і знову слон G4. Тут Марія Музичук з повним комфортом могла зіграти 3-0. Після слон E2, ферзь E2. Взяття з шахом кінь E2 і на дошці рівне закінчення. Але Марія зіграла інакше. Вона поставила пішака на F3, Тан Джуньї побила на D2 і білі забирають королем, а після шаху перекриваються слоном. Чорні грають на зв'язку слона D3, слон F5, віддаючи тимчасово пішака. Далі слон G3, тура E8, тура AD1. Відбувся розмін на D3. Якщо чорні відразу відіграють пішака, то після король C2 тотальний розмін на D4, і цей еншпіль дещо кращий для білих, оскільки все-таки позиція відкрита, і в таких ситуаціях слон сильніший за коня. Тому Тан Джуньї зіграла кінь H5, і після король C2 досягла розміну коня на слона суперниці, дала шах, король B1, кінь E6, чорні загрожують відіграти пішака, але білі грають король C2. Звісно, грати еншпіль без пішака чорні не можуть собі дозволити. Тому китаянка повторює позицію, Марія Музичук відходить, кінь Е6, і після король С2, кінь Д4 суперниці погодились на нічию. Ось такий поєдинок, в якому Марія Музичук вирішила не дискутувати з суперницею в основних гострих варіантах системи Вінавера. Українка досить вдало обрала дебютний варіант на цю партію і врешті-решт досягла досить прийнятної нічиєї проти потужної суперниці. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!